чоловік, мій чоловік, хотів вивезти свою сім'ю в Закарпатті, щоб ми всі перші дні не розуміли, що відбувається, і відповідно хотів вивезти, бо в нас двоє дітей, син 9 років і молодша донька, який рік виповнився якраз, як на початку війни. І відповідно ми їхали на Закарпатті. Чим далі ми були від Львова, тим більше в мене стукало серце. Я розуміла, що моя громадська позиція не дає мені можливості зробити те, що я хочу. Відповідно, ми зупинилися на першій попавшійся заправці. Я влаштувала цілий скандал, тому що ми везли всю сім'ю, бабці, дідусі, ну тобто всі з нами були. І ми дві машини розвернули і поїхали назад на Львів. І в той самий вечір приїхали наші друзі Закарпаття, це два хлопці, які відвезли теж свої сім'ї. Ми сіли просто на кухні і подумали, де би ми могли бути корисними. Ми вирішили поїхати і подивитися, що відбувається на вокзалі. Ми приїхали, подивилися, що тут є тотальний хаос. Все заповнено людьми, все в смітті, немає нормально обслуговуючого персоналу. І все, ми повернулися додому. Одразу чоловік з хлопцями розписали всю структуру, як вона має виглядати. Я зайнялась відповідно медичною частиною, тому що сама є медиком. Та в понеділок зранку я приїхала в 8-му лікарню до Максима Павлова, з яким ми разом вчилися. Це зам головного лікаря. Ми розписали, знову таки, я з ним поспілкувалася на рахунок нормальної організації структури на вокзалі. Приїхала сюди і все. І ми почали активно діяти. Тобто ми організували цю кімнату матері і дитини. Нам одразу, на мій запит, зі всіх сторін понадавали ліків, які нам були в першу чергу необхідні. І після того, як був даний клич по лікарях, відповідно, всі сюди почали з'їжджатися. І це було дуже вчасно, тому що під вечір в нас тут вже почався просто тотальний мурашник, і людей збільшувалося, і збільшувалося, і всім потрібна була якась медична допомога. Я тут виконую роль лікаря-координатора, формую зміни лікарів і чергую як власне лікар. Як я сюди потрапив? Я працюю в дитячій поліклініці «Веселка», і в першу ніч, коли тут був великий наплив людей, моя шефова була тут і дала клич, що потрібні лікарі, особливо педіатри, бо тут якраз поряд кімната матері та дитини, і відповідно лікарі-педіатри є затребувані. І, відповідно, я приїхав і почав тут працювати. Так все і закрутилось. Від самого початку, з вересня місяця 2021 року, був заснований проект «Почуй лікаря» за підтримки Львівської обласної держадміністрації. Це є освітній проект, інформаційний, який заключається в тому, щоб студенти-медики, а також лікарі проводили інформаційні лекції, як це було дві теми, а саме профілактика серцево-судинних захворювань, а також харчування. І у зв'язку з цим проектом, коли сталися це 24 числа, сталися воєнні дії в Україні, і координатори цього проєкту запросили нас допомагати вже на лавах тут. В нас більше 1400 волонтерів. Повністю все є організовано, весь потік людей на протязі 3 тижнів, а він був колосальним, то більше мільйона людей, які були відправлені з цього вокзалу. В нас навіть був рекорд за день і за ніч. Ми відправили 65 тисяч людей. Ви навіть не уявляєте, що тут творилося. Це тяжко передати. Я навіть до сих пір за місяць я не відійшла морально, психологічно. Це був тотальний біль в людей, безвихідність. Жінки дуже були знервовані, тому що багато чоловіків загинуло під уламками, когось вбили і лишилися, відповідно, тільки вони з самими дітьми. І тому ми надавали їм тут кваліфіковану медичну, психологічну допомогу і далі намагалися відправити туди, куди вони хотіли їхати. Я одразу зрозуміла, що буде великий натовп мам і дітей, і в першу чергу треба було їх забезпечити всім по максимальному. Тому я зв'язалася з завкафедрою неонатології на Орлика, це Няньковський Сергій Леонідович, який одразу
назначив своїх неонатологів, своїх педіатрів. Вони одразу сюди всі прибігли. Так само я контактувала з Максимом Павловим, який надав своїх травматологів. Це були і інтерни, і наші студенти, які проходили якісь свої чергування. Всі приїхали сюди. І, тобто, доволі такий великий вміст, я би сказала, великий відсоток людей нашого медуніверситету, лікарів, які тут працювали і працюють до сих пір. Вони всі розписані на чергування, вони самі зголошуються, і вони не покидають вже місяць цієї локації. Для мене особисто найважче було емоційно бачити тих дітей, тих мам, які от переживають ці всі труднощі, цей весь стрес. Я якось це екстраполював, напевно, на свою дитину. І таким чином от ось це було найскладніше. Бо робота лікарська, ми її кожен день виконуємо. Протягом цього місяця я в основному був тут, але вже сьогоднішнього дня в мене, я оце зранку був в себе на роботі, приймав своїх пацієнтів, а зараз приїхав сюди далі працювати тут. І це не заскладно, оскільки в голову не вдираються якісь дурні думки, немає часу стресувати, ти працюєш і краще себе емоційно почуваєш. Ми допомагаємо із координацією всіх волонтерів. У нас тут працюють психологи, у нас працюють студенти-медики, а також лікарі різних спеціальностей. І саме наше основне завдання – це є координація їхньої роботи. Коли прибуває евакуаційний потяг, це є близько 1500 людей, які є внутрішньо переселені, які прибули сюди в пошуках якогось захисту та безпеки. І, направду, інколи, от коли безпосередньо прибуває потяг, інколи лікарів не вистачає, то допомогу також можемо і надати ми. Звісно, коли є випадки зупинки серця, в нас працюють професіонали, це є лікарі з досвідчені, які мають вже досвід у цьому. Але ми своєю чергою теж стараємось допомогти, надати якісь медикаменти. От буквально вчора, коли була повітряна тривога, після того, як ми виходили вже з укриття, то стався напад епілепсії, відповідно, ми були ближче, то побігли туди також і ми. Перші два тижні морально було дуже важко. Були такі моменти, коли от я зранку просиналася, а спала я по 3-4 години, і я розуміла, що я просто вже не можу сюди йти, тому що мене і болить, і я пуста. Мене висмоктували люди як губку. Я думаю, що кожен з нас в своєму звичайному побутовому житті до війни частково і займався чимось таким схожим, тому що ми там оглядали, приймали пацієнтів. Просто тут треба вже зараз і негайно, і великій кількості людей. І ці люди повні стресу, вони дезорієнтовані, і тому їм потрібно надавати цю допомогу, проявити про них турботу. Іноді тільки цього достатньо, щоб людина себе почала почувати краще. Дуже багато людей вирішувало лишатися тут і ночувати. Відповідно, десь на 4-5 добу ми зрозуміли, що однієї кімнати матері і дитини нам не вистачить. І ми в сусідньому приміщенні відкрили другу кімнату матері і дитини, так само з медпунктом і з медико-психологічною допомогою. І вона в перший же вечір була повністю теж заповнена до відказу. Ми колеги, ми тут турбуємось, дбаємо, вже як невеличка така сім'я, невеличкий колектив. І це суперпрофесіонали, які тут сюди приходять. Я тут зустрів свого викладача з неонатології, зустрів, багато є викладачів з нашого університету, які приходять сюди просто працювати. Будучи педіатром, я лікар-педіатр, я тут робив перев'язки, реанімував пацієнтів. Тут ти робиш все. Оглядав пацієнтів з артеріальною гіпертензією, призначав, давав необхідні ліки. Ти робиш все. І так кожен. Ми, звичайно, стараємось, щоб у нас був педіатр, терапевт, по можливості, хірург обов'язково. Сюди приходять також лікарі, там, гінекологи, неврологи. Але кожен розуміє, що при необхідності він буде оглядати будь-кого і буде надавати допомогу будь-якій людині, незалежно від його спеціальності.
Ми приїжджаємо сюди о 6, тому що ми координатори. Ми мусимо і зрозуміти всі моменти, які були за попередню, за нічну зміну, а також зрозуміти, що нас чекає в подальшому, зрозуміти наш план дій. Тоді орієнтовно о 9:15 у нас починається пари. Це зазвичай, якщо це перші такі моменти, це є наушник вухо. Йдемо і працюємо, і одночас слухаємо, тоді стараємось десь абстрагуватись, знаєте, знайти на вокзалі якесь таке укромне місце, це може бути як якийсь склад медикаментів, так і склад гуманітарної допомоги, і там вже стараємось відповідати. Ну, зараз досить важко зосередитись, направду, на навчанні, але все-таки стараємось, бо розуміємо, що це важливо, і нам потрібно покращувати свої знання. Так, ми вчимось теоретично, а тут практично. Знаєте, нам трішки більше пощастило, якщо брати до уваги роки, які зараз поступають на навчання, тому що ми застали ще до дистанційні часи, і дякую нашим викладачам, знаєте, ми засвоїли ще з перших курсів такі хороші знання анатомії, фізіології, патоанатомії, біохімії. Це були, знаєте, такі очні пари, де за нами був повний контроль, мали завдяки пропедевтиці, мали практики також в лікарнях, завдяки клінічних дисциплінах мали також практики. Дуже багато. Це була якраз така база, такий ґрунт, на який зараз можна дійсно нашаровувати ці всі знання. І з дистанційним навчанням важко, але все-таки у нас вже є база, яку можна підкріплювати вже як теорією, так і практикою. Ми всі зібралися докупи, і ми всі працюємо і далі, і не збираємося лишати цієї локації.